Це майже як завжди з початку повномасштабного вторгнення. Волонтери Мирноградської організації Червоного Хреста України видають чергову партію гуманітарної допомоги. Як завжди, черга переповнена тими, хто найбільш потребує підтримки і хто буде в місті до останнього. Залишаюсь тут. Не виїжджаю, бо нікуди мені їхати. У мене 8 кішок, я не можу їх залишити. Ось візьму гуманітарку, буде допомога і мені, і їм. Самі волонтери працюють і в роботі забувають про наближення лиха, хоча розуміють його невідворотність. Пані Наталія розповідає про роботу на шахті, хвору свекруху та своє волонтерство. Каже, що думає про виїзд, але хоче ще пожити в рідному Мирнограді. А розповіді людей в черзі за гумдопомогою з кожним днем все сумніше. Більше відчаю, нерозуміння, що робити далі. Переселенці, які у нас вже прижились, просто плачуть. Та й у самих сльози котяться. Ми не знаємо, що робити. І робота є, і побут налагоджено. Просто біль і сльози. Тетяна Іванівна, як і всі, сьогодні отримує продукти для себе та корм для кішки. Каже, що така допомога їй потрібна. Каже, що ситуація в місті не критична, тому вона ще тут, хоча житло її вже пошкоджене. Це було в березні місяці. Готова до виїзду спеціалістка з домедичної тактичної допомоги Пелагея. Ця 5-річна вівчарка, що обожнює свою вірну подружку, керівницю Мирноградської організації Червоного Хреста України. Куди їй на Борисова, туди і її Пелагея. Працювати доводиться разом, бо такі часи. Пелагея боїться вибухів, і вдома їй одні страшно. А якщо щось, не дай Боже, трапиться з Інною Борисовою і людьми поруч, Пелагея зможе вибратися і повідомити, де люди. Хоча, думаю, вона б хотіла, щоб Інна Борисова на наступне питання відповіла, що вже час. Скільки ви ще плануєте працювати в Мирнограді? Що може стане чекати? Ну, коли будемо розуміти, що дуже небезпечно для нашого життя. Останнім часом часто. Процес видачі гуманітарної допомоги зараз майже безперервний. Люди без житла та роботи, заробітків та надії, волонтери допомагають. Так і живуть. Одні тому, що є підтримка, інші тому, що цю підтримку надають.